Європейська допомога, велика приватизація, сільські проблеми та духовні ювілеї. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Житло для військових – експериментальні рішення Міноборони. Захистити від паводків системи водовідведення. Сільські проблеми – дорога, медицина та освіта. Автокрісла обов'язкові, безпека дитини понад усе. Invino Veritas – закарпатські бренди. Також про вихід церкви з підпілля, про річницю єпархії, скорочення субсидій, нову ціну на газ, події життя області та про падіння рейтингів. Рейтинги Зеленського та «Слуги народу» падають. Про це свідчать результати опитування оцінки діяльності органів влади, що проводив з 22 по 25 листопада КМІС. Частка тих, хто позитивно ставиться до президента Володимира Зеленського. В кінці листопада 2019 року зменшилась до 52% і до 36% зросла частка тих, хто не схвалює дії президента. Дослівно, до Володимира Зеленського позитивно ставляться в кінці листопада 52% опитаних, негативно 19%. Протягом осені частка тих, хто ставиться до Зеленського позитивно зменшувалась. 73% у вересні, 66% у жовтні, 64% на початку листопада і 52% в кінці листопада. Кінець цитати. До прем'єра Олексія Гончарука позитивно ставляться в кінці листопада 11% опитаних, негативно 25%. В той же час збільшується частка тих, хто ставиться до нього негативно 9% у вересні, 14% у жовтні, 18% на початку листопада і 25% уже у кінці листопада. Військові можуть втратити так і не отримане поки житло, кажуть в Міністерстві оборони, вирішили провести експеримент, наслідком якого може стати те, що військові позбудуться житла, яке мали отримати в результаті розподілу, і на яке мають уже всі документи. Найбільш цинічним, як вони кажуть, є те, що не отримують вистраждані квартири і родини тих військових та учасників АТО, які воювали чи загинули на Сході. В ситуації розбиралися й мої колеги. Днями у Мукачеві на вулиці Куротів зібрались військові зі своїми сім'ями на мітинг, щоб відстояти квартири, в чергах на отримання яких вони стояли ще з 1990-х років. Йдеться про 41 квартиру у двох п'ятиповерхових будинках, розподіл яких було здійснено серед військовослужбовців у грудні 2012 року і затверджений Міністерством оборони України. Ті будинки, які знаходяться зараз позад нас, вони повинні були бути здані в грудні 2012-го, і був розподіл житлової площі для на той час діючих військовослужбовців, там, пенсіонерів, 41 квартира. Але по різним причинам будівництво цих будинків було припинено і розпочалося лише в 2019 році. Більш активно почалося повторне будівництво. Хоча станом на 2013-й той будиночок був уже фактично завершений на 80%, але його не могли здати. Так як ремонт будівлі станом на 2012 рік не був завершений, то житло, відповідно, тоді ніхто не отримав. Лише у 2019 році будівництво продовжилося, і в людей нарешті з'явилась надія, що от-от вони зможуть поселитися в нові квартири. Однак тут постала нова проблема. Керівництво Міністерства оборони України прийнято наказ від 31 січня 2019 року про проведення експерименту щодо забезпечення військових службовим житлом шляхом закріплення його за штатними посадами військовослужбовців. Відповідно до нього, штатно-посадове житло закріплять за конкретними посадами, воно не підлягатиме передачі в комунальну чи приватну власність, і при зміні посади його необхідно буде здавати. В даному випадку, у разі прийняття такого рішення, військовослужбовці, яким у 2012 році було здійснено лише на папері розподіл постійних службових квартир, житло можуть не отримати. Наша сім'я мала отримати трьохкомнатну квартиру. У 2015 році мій чоловік поїхав в зону АТО, і він загинув 9 лютого. І ми живемо тут, в службовій квартирі, в цьому дворі. Мої діти з цього двору, вони категорично нікуди не хочуть виїжджати. Я рахую, що це несправедливо. Так як ми, наприклад, чекали цю квартиру скільки років, і вже немає, як кажуть, нашого кормільця. Я рахую, що це несправедливо. Це житло на даний час не передбачено жодним законодавчим актом, крім наказу міністра оборони. Бо житловим кодексом передбачено лише два типи житла – службове житло і постійне житло. Ці два будинки будуть здані як штатно-посадове.
то воно буде виділено військовослужбовцям, закріплено за певними посадами. І у випадку звільнення з цієї посади або переводу на місце, на інше місце служби, військовослужбовець повинен буде здати це житло, і він не має права претендувати на проживання в ньому, незалежно від того, скільки в нього дітей і який соціальний стан. Це ми давно вже чекали, тому що дуже довго будувався цей будинок. І ми вже втрачали надію, що колись взагалі його доведуть до виконання. Але на даний момент вже дуже гарно зробили, построїли. І тут ми чуємо таку інформацію, що ці квартири хочуть зробити штатно-посадовими. Що це означає? Це означає, що, наприклад, чоловік прослужив в армії 20, 25, 26 років, він вже виходить на пенсію. І в такому разі він повинен звільнити приміщення, тому що це приміщення йому вже не підлягає. Він не має права там проживати. То я з 92-го року знаходжуся на черзі, поміняв декілька гарнізонів, де також мені не вдалося отримати жилля. От. Приїхав сюди, відповідно, і тут, відповідно, сподівався, що я хоч наприкінці своєї служби хоч зможу отримати хоч якесь житло для своїх дітей, для себе. Люди, які стояли на черзі понад 20 років, будуть викинуті і позбавлені надії на своє житло. Тому що це все йде до того, що навіть якщо нові стандарти, які Міністерство оборони хоче запровадити згідно там штатно-посадовим житлом, будуть введені в дію, людина після 20 років вислуги не зможе залишити це житло собі або придбати собі якесь нормальне житло для проживання. Цей великий стаж служби в армії і віддання все батьківщині, де він має бути після пенсії, на старість, де він має проживати, де ми з дітьми маємо проживати, шукати собі квартиру, то все одно, що йти на вулицю. Ми звернулися спочатку до представників КЕВ міста Мукачева, до голови житлової комісії міста, гарнізонної житлової комісії міста Мукачева. Але відповідь більш якоїсь точної відповіді, яке буде це житло, чи залишиться цей розподіл 2012 року діючим, чи буде якийсь інший, ніхто надати не міг, надали тільки неофіційну інформацію, що це житло стане штатно-посадовим. Якщо воно буде такому штатно-посадовому, то ми не отримуємо. Ті, хто перебували, не отримують житла взагалі. Найстрашнішим є те, що певні військові, житло на яких було розподілене у цих будинках, загинули, захищаючи Україну, виконуючи свій громадянський обов'язок. А тепер навіть їхні дружини і діти не отримують заслужених осель. Тож потенційні жителі цих будинків хочуть справедливості і просять владу залишити старий розподіл 41-ї квартири, що був затверджений у 2012 році. Відновлення природних ресурсів на території селища Солотвіно, що на Тячівщині, основна мета проекту «Ревітал-1», який відібрали для реалізації в рамках програми транскордонного співробітництва європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020. У 2007-2008 році сталося затоплення двох шахт, і 8-ї, і 9-ї. З тих пір це затоплення планомірно йде. Десь два роки назад затоплена вже і восьма шахта, а дев'ята шахта була затоплена раніше. Сьогодні рівень води до поверхні десь від 10 до 25 метрів. Три великих провала – це на місці бувшої сьомої шахти, це на місці восьмої шахти. І створився ще один, створився буквально за декілька годин до 200 кубів. На сьогоднішній день ці процеси трошки призупинені. Чому вони призупинені? Да, є дуже серйозна небезпека, і вона виявляється в тому, що тріщини йдуть, наприклад, на 9-й шахті, а там поряд житлові будинки, там поряд підстанція, там поряд міст. Було побудовано містечко нове, але чомусь до сих пір люди туди не приїжджають, і люди до сьогоднішнього дня знаходяться в небезпечній зоні. Крім того, дві шахти стоять на березі Тиси. Якщо солона вода попаде в річку, екологічної катастрофи не оминути, причому на території Дунайського регіону, це практично пів Європи. В Україні діє державна програма по вирішенню проблеми Солотвина, але за браком коштів вона практично не виконується.
На жаль, вона фінансується в недостатньому обсязі, що не дозволено нам реалізувати ті заходи, які були спрямовані на подолання тих проблем екологічних, які виникли на цій території. Подолання проблем Солотвинського солерудника і співпраця з проєктом «Ревітал» – це фокус дії і нового міністерства. Проєкт, який отримав на сьогоднішній день фінансування 968 мільйонів 235 тисяч євро, це 90% коштів Європейського Союзу і 10% буде забезпечено співфінансування. Загальна вартість проєкту – це 1 мільйон 75 817 євро. І 29 серпня 2019 року було підписано грантову угоду, і ці кошти безпосередньо вже є отримані Європейським територіальним об'єднанням. Можуть бути отримані. Проект має три конкретні завдання – вивчити та оцінити поточний екологічний стан Солотвинського солерудника та його околиць за допомогою інноваційних технологій, розпочати дослідження і моніторинг, а також підготувати майбутню комплексну систему моніторингу для відстеження якісних і кількісних змін у поверхневих і підземних водах та зміщення ґрунтів, а також підвищення рівня обізнаності та просування результатів проекту на всіх рівнях. На основі оцінки ризиків ситуації на території шах буде сформульована стратегічна концепція відновлення природних ресурсів Солотвина. Проект передбачає низку геофізичних досліджень, тобто як поводяться ґрунти у карстових провалях, вивчення, як рухається вода у підтоплених приміщеннях шахти. Розробили спеціальне обладнання, робота, який буде спущений у агресивне середовище. Він буде вивчати ситуацію безпосередньо внизу. Що робити з безпековою функцією, щоб люди із будинками не йшли під воду і під землю. Як запобігти витоку соленої води в річку Тиса, вивчити можливість відновлення Солотвинської алергологічної печери для лікування людей. Так, сусіди-європейці, які хочуть убезпечити себе від негативних впливів навколишнього середовища, допомагають Закарпаттю. Ще один транскордонний проект «Сейф Тіса» – безпечна Тиса, започаткований між Україною та Угорщиною, спрямований на розв'язання пріоритетних проблем межиріччі річок Тиса-Тур, а саме на захист від паводків та внутрішніх вод шляхом реконструкції водогосподарських інфраструктурних споруд. Угорці та українці зібрались на Виноградівщині, аби обговорити питання спільного захисту від великої води. Повінь на Закарпатті 1998 року – стихійне лихо, що сталося внаслідок інтенсивних дощів 3-5 листопада. Тоді вийшли з берегів річки Тиса, Теребля, Тересва, Боржава, Латориця та інші, які підтопили майже 120 населених пунктів. У зоні стихійного лиха опинилося близько 350 тисяч людей. Найбільш постраждали тоді села Виноградівщини. Не менш катастрофічним для краю був і паводок 2001 року. Щоб в подальшому запобігти лиху чутливих до водних стихій населених пунктах України і Угорщини, організаціями басейнове управління водних ресурсів річки Тиса та Міністерством закордонних справ і торгівлі Угорщини 13 серпня 2019 року було підписано грантовий контракт на впровадження інфраструктурного проєкту «Безпечна Тиса», який спрямований на захист територій і населення Виноградівського району Закарпатської області та регіону Сабот-Сотмар-Берег від паводків і стічних вод. Цей проєкт направлений в першу чергу на покращення протипаводкового захисту населених пунктів, які знаходяться на лівобережній заплаві Тиси у Виноградівському районі і захищені дамбою. Ця дамба останні її реконструкції, капітальні ремонти відбувалися досить давно, і на сьогодні вона не відповідає тому рівню захисту, який передбачений по нормативам для населених пунктів. Основними завданнями з боку Угорщини в першу чергу є обводнення територій і переведення води із переповнених річок у більш засушливі, а також виконання ряду робіт із реконструкції і розчистки каналів. Також важливим елементом є розвиток системи автоматизованої передачі даних шляхом встановлення додаткового мікрохвильового зв'язку, щоб мати центр збору і обробки інформації. Ми знаходимося на території так званої Батарської меліоративної системи, яка є спільною як для України, так і для Угорщини. І, в принципі, будь-яке водогосподарювання на цих територіях, воно повинно взаємно узгоджуватися. Будинки, пострадало багато людей, що на Тисові порядка 300 з чим-то хат на той момент було пошкоджено паводком. Тому що дамба була низька і не витримала. Я сподіваюся, що в майбутньому вона піднята, буде укріплена, тому що це один захист є від паводку цих населених пунктів, які знаходяться у цій зоні.
Основним інфраструктурним елементом проєкту на українській території є реконструкція 9,5 кілометрів лівобережної дамби річки Тиса на ділянці між селами Теково та Гетеня, а також будівництво протипаводкового центру в селі Тисобикінь Виноградівського району та укладення експлуатаційної дороги. Вирівнюватися, нарізати полки, значить, зарізатися у стару дамбу. Ширина полок старої дамби – це буде, значить, 2 метри. Далі вони будуть розчищати, розширюватися на відповідну ширину проєктну, плюс 1 метр. І далі на висоту 50 сантиметрів послойно буде трамбування. Значить, коли ми завершимо перший слой, і це все буде йти на довжині від 100 до 300 метрів. Будівництво цієї дамби дозволить захистити більше 10 населених пунктів, більше 12 тисяч гектар, а також унеможливить потрапляння цих поводкових вод на територію на прикордонні території сусідньої з нами держави Угорщини. Передбачено проєктом з 4 метри шириною з гравійна піщаної суміші, теж з місцевого матеріалу, який буде укатано. Загальний бюджет проєкту – 4 мільйони 161 тисячі 670 євро. Він співфінансується Європейським Союзом з Україною, тому буде проведено дві тендерні процедури на вибір підрядних фірм. Тендер на дольовий внесок з державного бюджету України вже проведений. Фірма-переможець, виноградівська ПМКП-78, вже розпочала реконструкцію об'єкту. Проєктом це в районі Текова, так, і в районі Гетені. Тобто ці аварійні ділянки сьогоднішній день буде розпочато і виконуватися роботу по влаштуванню берегоукріплення на даній ділянці. По можливості буде продовжуватися розчистка деревини, зняття рослинного ґрунта. Своєрідним символом початку будівництва стало урочисте відкриття репера – геодезичної точки. Вирішили символізувати початок будівництва таким елементом, як встановлення репера. Це буде будівельний репер. Ми визначимо його чітко відмітку, і завдяки цій відмітці потім буде можливість перевіряти, чи на таку відмітку на влаштована дамба, чи взагалі чи відповідає вона тим характеристикам. Ну, просто символічний такий знак. Передбачений термін реалізації проєкту – 3 роки. Однак керівники і виконавці планують впоратися швидше, аби якнайскоріш створити безпечні умови проживання жителів Виноградівщини. Ще одне питання спільної співпраці. Почесне консульство Латвійської республіки в Закарпатті офіційно відкрили. Представництво Латвії відкрило свої двері в Ужгороді на Православній набережній 7. Це вже 6-й регіон в Україні, де працює консульство. Латвійська республіка вже відкрила своє консульство почетне в Дніпрі, в Запорожжі, во Львові, в Одесі і в Чернігові. Це 6-й. І що планується, щоб во всіх регіонах України були консульства республіки. Впредь Латвія буде захищати ваші інтереси в Євросоюзі, в Європі. І ми будемо теж разом з вами боротися проти агресії. Через ці представництва ми зможемо зміцнити наші зв'язки. Ми маємо багато політичних стосунків, але потрібно також будувати зв'язки з регіонами України. Обмін культурним значенням, спортивними заходами і розвитку туризму між нашими регіонами, і обміну студентами, і на перспективу, звісно, це економічного розвитку, за залученням інвестицій і розвитку бізнес-інтересів. Децентралізація – процес, що охоплює все більше населених пунктів Закарпаття, України в цілому. І вже зовсім скоро в Мукачівському районі буде утворена ще одна громада – Городівська, до якої за перспективним планом і географічним розташуванням мали б увійти 3 населені пункти – Горонда, Страбичово і Жнятино. В якому стані зараз села та чи можуть у селах вирішити всі свої проблеми самотужки – дивіться далі. Громада Горонди в очікуванні ОТГ. Ще з 2017 року голови сільських рад Страбичова і Горонди працюють над створенням майбутньої громади. І в кінці червня цього року отримали позитивний висновок. Після президентських виборів ми все ж таки отримали висновок, звернулися на ЦВК на призначення виборів. То 26 червня, якщо я добре пам'ятаю, у нас був висновок підписаний, підписав його ТВО голови облдержадміністрації Дуран Іван Петрович.
Після того ми затвердили цей висновок рішенням сесії відповідної Городівської Стрибичівської сільської ради і звернулися облдержадміністрація на ЦВК на призначення виборів. Але й до часу створення громади Горонда активно розвивалась. Ось, до прикладу, нещодавно з ініціативи сільського голови Івана Туряниці була заключена чотирьохстороння угода із головами сіл Жнятино, Стрибичово і Чомунин на утворення ЦНАПу з центральним офісом у Горонді за програмою «Юліт з Європою». Вже розроблена проектно-кошторисна документація на будівництво, яка буде закладена у сільський бюджет Горонди 2020 року. За нами реконструкція, за нами ремонт, за нами влаштування робочих місць, за програмою доступ до баз даних, комп'ютерне забезпечення, меблі, робочі місця, кімнати відпочинку, архіви і так далі, тому подібне. І на травень місяць у нас підписаний договір з Києвом, що ми готові завершити реконструкцію, там відповідні умови пандуса, туалети для і так далі, тому подібне, по їхніх нормах, а вони нам вручають і в перспективі навіть сервіс, обладнання для виготовлення паспортів громадянина України за 14 років. Це акти цивільного стану реєструємо, народження, смерть, там, шлюб реєструємо, реєструємо місце проживання фізосіб, реєструємо, вчиняємо певний ряд нотаріальних дій, видаємо довідки і так далі. У найближчому, цьому майбутньому, саме при відкритті, ми вже якби спроєктували додатково до цих послуг. Це буде реєстрація нерухомого майна, в тому числі земельних ділянок, видача відомостей з Державного земельного кадастру. Це має бути іще реєстрація фізичних і юридичних осіб. Часто можна почути скарги місцевих і приїжджих до Горонди щодо жахливого стану центральної вулиці Духновича, яка веде до головних інфраструктурних об'єктів – школи, сільської ради, садочку. Вся проблема в тому, що ця ділянка дороги є частиною автодороги обласного значення Червеньово-Великі Лучки-Гадь протяжністю 22 кілометри. І на багаточисленні звернення, за словами Івана Туряниці, до різних губернаторів ще з 2004 року були відписки. Їх аргументували тим, що в Закарпатті є безліч доріг, що потребують ремонту, а ці 3 кілометри, що проходять через Горонду, не є пріоритетними, бо спочатку робляться дороги до райцентрів. Також сільський голова додав, що йому особисто пообіцяв голова Закарпатської ОДА у 2020 році обстежити цю ділянку дороги і знайти на неї кошт. Натомість бокові вулиці в селі повністю відновлені. Горондійська влада щороку намагається виділити з сільського бюджету кошти на ремонт однієї двох доріг комунального значення. За ці 3 роки дотепер ми робили дошкільні заклади, бо на балансі у нас були, лікарську амбулаторію, бо на балансі у нас була. А як забрали на баланс 15-го року, ми змогли, ви можете піти продивитися, ми змогли 70%, та не 70%, а 80% доріг комунального значення привести до ладу. Це вулиця Духновича, вона державного значення. Хоча цього року навесні була така мова, що ця вулиця якби називається Червеньово-Гадь. Уже була у перспективі, що будуть кошти виділені і вулиця буде готова. Але при наших можновладцях, так би назвати, скористалися своєю властю і відмінили гроші на цю Духновича вулицю, а ми вже були, всім обіцяли. Міру Гагаріна, Івана Франка, Пирогова, Коцюбинського, Лінтура, Залізничними, всі вулиці поасфальтували. У рамках процесу децентралізації в Україні відбувається і активне утворення освітніх округів та опорних навчальних закладів з метою раціонального і ефективного використання ресурсів. Адже часто сільські школи є малокомплектними. Однак у Горонді наразі середню освіту здобувають 664 учні, у Стрибичові – 450 з гаком, і класи шкіл переповнені. А отже, у майбутній ОТГ будуть 2 загальноосвітні навчальні заклади. 2 прекрасніші, великі загальноосвітні школи перших, третіх ступенів. Я би дуже хотів, щоб ви на цьому акцентували увагу і звернули на це увагу і десь озвучили, тому що десь є недобрі язики, говорять, що в Горонді щось буде, у Стрибичові не буде. Це велика дурня і це велика неправда. Горонда собі на плечі не візьме учнів, бо тут переповнені класи, 664 учнів, у Стрибичові 450. 2 загальноосвітні школи перших-третіх ступенів. Разом 1100 учнів.
Щодо питань ремонту навчальних закладів, то у Горондії Стребичові мали провести чимало ремонтів. Капітальний ремонт покрівлі основного корпусу у Горондівській ЗОШ перших третіх ступенів, проект по розміщенню штучного поля на території школи, ну і, звичайно, багато раз обговорювані нами внутрішні вбиральні. Все це мали зробити за фінансування управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА. Якщо чесно, більше ніж упевнений, що ми все ж таки це питання доб'ємо, хоча на носі вже грудень місяць залишилося, але це є біда. Це є біда така, що батьки з кармана виймають гроші на ремонт, а у нас у районі 42-41 згаком мільйона пропадають. Щодо дошкільного закладу Горонде, то за словами завідуючої, будучи 3 роки на балансі управління освіти, ремонти практично тут не робилися. При потребі щось купити, все лягало на плечі батьків. За 3 роки, що ми на бюджеті управління освіти, тільки в цьому році нам зробили ремонти в 2 групах і у 2 коридорах. Незважаючи на те, що наш заклад один із найбільших у Мукачівському районі. Це є парадокс, коли нам хліб возять із Кольчина 1 раз у 2 дні, а в нас є пекарня у селі. Тож громада села покладає великі сподівання на децентралізацію і майбутню об'єднану територіальну громаду. А влада Горонди запевняє, що зробить все для того, щоб Горондівську ОТГ визнали не лише спроможною, а й потужною. Ну а тим часом ВО старости сіл, приєднаних до Мукачева, на останній сесії міської ради говорили про бюджети та питання, які необхідно вирішувати. Ну, розпочали засідання з обговорення питання так і не завершено будівництва ЦНАПу. Нагадаємо, завершити його мали ще до початку 2019-го, потім терміни кілька разів переносили. В останній здачі об'єкта, що платникам податків Мукачева, обходиться понад 34 мільйони гривень, з яких нібито вже використано понад 24 мільйони, призначили на кінець жовтня. Підрядник львівська фірма виявився вкрай недобросовісним, що врешті зрозуміли і у міській раді. Нам слово керівнику ВТП Жерніку Михайлу, який коротко вас інформує про ситуацію, яка склалася вокруг нашого будівництва. Нам, як замовнику, прийнято рішення щодо подачі вимог та претензій підрядника до відшкодування пені, а також до повернення матеріалів, які знаходяться в нього на зберігання. Термін дії договору у нас закінчується 31 грудня. Це буде повне закінчення договору. Зараз на момент ми направили вимогу щодо повернення всіх матеріалів, які належать, які знаходяться в ньому на зберіганні, а також подали всі претензії щодо відшкодування пені та штрафів. Також складемо позовну заяву до суду. Сьогодні вона буде направлена щодо відшкодування 1 червня штрафних санкцій в сумі 871 тисяча гривень, а також отримав інші документи щодо подачі на суд по іншим заборгованостям. Підрядник знову обіцяє, що до кінця року на 99,9% робіт виконає. Однак ці обіцянки сумнівні, не вірять їм уже і чиновники. Обіцяє, що в понеділка інтенсивність буде продовжена, поки що ми з ним не заключили додаткову угоду на продовження терміну виконання. Чекаємо 31 грудня до завершення даного договору. Далі обіцяють позовну заяву до суду щодо відшкодування збитків, буде здійснена експертиза, незалежна будівельна компанія, що проведе аудит, надасть відповідну інформацію. Нагадаємо, за попередніми підрахунками представників незалежних будівельних компаній, що здійснювали підрахунки на замовлення редакції М-студіо, було встановлено, що вартість завищена більше як на 10 мільйонів. То, що відповідатимуть винні перед законом, покаже тільки час. Щоб ми не з запізненням подали у суд, а щоб вони виконувалися, щоб потім не було, що щось не подали і ми упустили. Затвердила на сесії депутатська більшість і рішення про зміну цільового призначення земельних ділянок. Цим рішенням дозволили забудувати стадіон по вулиці Ужгородській. Цей об'єкт спортивної інфраструктури міська влада успішно продала кілька років тому. Договір куплі-продажу ще за червень 2017 року. Ну, як стало відомо, тут відтепер землі для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Ну, очевидно, стадіонів у місті Мукачеві вистачає. Окрім цього, в місті приватизують і цілий ряд будівель комунальної власності. Їх продаватимуть з аукціону, обіцяють, що все буде чесно і прозоро. Серед будівель – колишня жіноча консультація, дитяча музична школа номер 2, РАЦ. Всі ці будівлі вже незабаром перейдуть у приватні руки, вже відома вартість продажу об'єктів. Наприклад, будівлю, де зараз знаходиться міський соцзахист, продадуть за 2 мільйони 700 тисяч гривень. Приміщення на Недицеї 32 за 1 900 тисяч. Заходьте на сайт Мукачівської міської ради, там багато цікавого. На попередній сесії було, не знаю з яких причин, об'явлено перелік об'єктів нерухомості, які
будуть приватизовуватися фізичними і юридичними особами в нашому місті. Я не знаю, яким будуть приватизовуватися, але догадуюся, що це буде ті юридичні або фізичні особи, які є лояльними до нашої сьогоднішньої влади. Це однозначно. Які це об'єкти? Уже було названо. Це об'єкт і по вулиці Грушевського, це об'єкт і по вулиці Ілони Зріні, це об'єкти по вулиці Валенберга і інші об'єкти. І до інших тем. Україна посіла 96-те місце в світовому рейтингу добробуту зі 167 країн. Порівняно з минулим роком ми піднялися на 3 позиції з 99-го місця, а за 10 років з 2009-го країна опустилася на 10 позицій. Крім базових економічних показників, вчені аналізують стан освіти та охорони здоров'я, рівень безпеки, особистої свободи, якість державних послуг і те, чи легко займатися підприємництвом та інноваціями. Найвищу оцінку Україна мала за освіту 37-ме місце і умови життя 69-те. Ну а найнижчу категорію соціальний капітал, міжособистність та довіра, довіра до інституцій 148 і за рівень особистої безпеки аж 145. Суд у Швеції відмовився задовільнити апеляцію «Газпрому» в суперечці з «Нафтогазом». Апеляційний суд округу Свеа погодився з рішенням Стокгольмського арбітражу щодо спору «Газпрому» з «Нафтогазом». Також йдеться про те, що рішення апеляційного суду не може бути оскарженим. Додамо, «Нафтогаз» намагається стягнути борг з «Газпрому» в міжнародних судах. Проводить кампанії щодо арешту активів «Газпрому» у Швейцарії, Великобританії, Нідерландах та Люксембурзі та ряді інших країн. І не вщухають перипетії щодо остаточної ціни на газ для українців. Крапки на ді розставив Кабмін і встановив фіксовану ціну на газ на весь опалювальний сезон. Українці добровільно можуть обрати або платити за звичною системою формування ціни щомісяця, або просто по 8 гривень за один кубічний метр газу. Про старт 27 листопада спеціальної програми для українців «Гарантована ціна на газ» повідомив прем'єр Олексій Гончарук. Голова уряду також зазначив, що на опалювальний сезон газу в Україні вистачить, цитую: «Сьогодні в нас рекордні запаси в сховищах, трохи менше 22 мільярдів кубічних метрів». Опалювальний сезон розпочався, на вулиці все холодніше, питання субсидій стає дедалі більш актуальним. В Хусті субсидіями користуються станом на листопад 1500 домогосподарств. Уже з листопада місяця сума субсидій становить середня сума субсидій 1350 гривень, оскільки вже нарахування йде за повний місяць. Порівняно з минулим опалювальним періодом розмір субсидій дещо зменшився, суттєво зменшився. Це пов'язано з тим, що у нас відбулося декілька разів підняття пенсій, змінився розмір мінімальної заробітної плати. Також хочу зазначити, що для призначення субсидії на опалювальний період береться актуальна пенсія станом на серпень 2019 року. Крім того, на розмір субсидій вплинуло і зменшення ціни газу та зменшення соціальних нормативів газу для опалення 4 кубометри за 1 квадратний метр площі. Було внесено і зміни в механізм субсидій. Відтепер пенсіонери отримують субсидію готівкою за місцем одержання пенсії. Інформацію про пенсійні рахунки відкриті в уповноважених банках та поштові відділення нам надає Пенсійний фонд. Ті, хто субсидію отримує в готівковій формі, може це зробити або поштою, або в банку. Не надаватиметься субсидія тим, у кого є заборгованість за аліменти понад 3 місяці, заборгованість за комунальні послуги понад місяць. Якщо транспортний засіб у вас є і він новіший за 5 років, якщо ви здійснили покупку на 50 тисяч, то субсидію не будете мати. Не надається вона й громадянам, які мають 18 років і не працюють, або ж не мають мінімальної зарплати, тобто за них не сплачено єдиного соціального внеску. Закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності за порушення правил перевезення дітей набрав чинності 20 листопада. Простіше кажучи, якщо перевозити малюка не в автокріслі, платіть штраф. За порушення правил перевезення дітей в розмірі 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, якщо це вчинене повторно, вже 50 неоподаткованих мінімумів. Проте в законі не вказано, що обов'язково транспортувати малечу потрібно тільки в автокріслі. Можна використовувати інші засоби безпеки. Але які ідеї їх взяти, не дуже зрозуміло. Тож детальніше про колізії законодавства та готовність закарпатців і поліціянтів до змін розкаже Ірина Ковальчук. Аварія, в яку потрапив 24 листопада уповноважений президента у справах дітей Микола Кулеба зі своїми дітьми, та й чимало інших ДТП за участі неповнолітніх, примушують замислитися про безпеку транспортування малечі в авто. А як закарпатці перевозять дітей в машинах? У нас завжди стоїть два автокрісла в машині. Одне для меншої дівчинки, там
спеціальні ремні кріпляться в автокріслі, друге для старшого, тут вже основним ремнем безпеки автомобіля кріпиться дитина. Коли їдеш з дитином одна, ну як ти дитина не посадиш в крісло, правильно? Ну а як, обов'язково? Все, дитина пристегнутий, мама спокійна. 20 листопада 2019 року набрав чинності Закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності за порушення правил перевезення дітей. Цей новий закон не став для нас якимось обмеженням або чимось новим. Я думаю, всі адекватні батьки до того возили дітей в автокріслах, тому що це перш за все безпека, бо при будь-якій аварії дитина просто вилітає, навіть при невеликій швидкості, вперед і може отримати травми дуже серйозні. До якого віку не знаю, ну що в автокріслах потрібно, так що це знаю. Ну це для їхньої безпеки, бо я думаю, що в наших умовах треба автокрісло обов'язково. Я думаю, безпека дитини краще від крісла, яка його ціна. Ціна автокрісла коливається залежно від виробника, якості і комплектації і, відповідно, віку дитини – від 700 гривень до 6 тисяч. Бувші у використанні теж користуються попитом, адже вони набагато дешевші. Проте в законі не сказано, що обов'язково перевозити дітей у автокріслах. Нещодавно якраз обговорювали цю тему. Ну, це кріплення взагалі нічого не дає, це бутафорія. Це китайці придумали, воно там коштує недорого, але при реальній аварії воно просто розтьобується і дитина вилітає. Ну, якщо ви хочете просто, щоб показати, що у вас що є, щоб штраф не заплатити, не знаю. Можливо, зараз це і можна так, але я думаю, може якісь поправки внесуть, щоб це заборонити, бо в Європі таким користуватись точно не можна. Це все воля случая, яка. Конечно, мы же раньше, когда мы были маленькими, у нас не было тоже автокресел, поэтому это все такое, но как бы кресло, я считаю, что обязательно нужно автокресло деткам. Оскільки напрацьованої практики цього закону немає, то наразі патрульні почнуть з її напрацювання. Під час розгляду справи поліцейські оцінюватимуть усі наявні докази, які можуть бути у справі. Йдеться про перевезення не лише в автокріслах, а й за допомогою спеціальних засобів, котрі дадуть змогу пристебнути дитину за допомогою паска безпеки. Оскільки якщо дитина не досягла певного віку зросту, то сам по собі ремінь при ДТП може ще більше їй нашкодити. Тобто це так звані бустери тощо. Зупинятимуть авто згідно з підставами, визначеними в статті 35 Закону України про національну поліцію. Рейдів не буде, буде реакція на виявлене правопорушення. 510 гривень за перше і 850 за повторне порушення правил перевезення дітей у автотранспорті. Такі штрафні санкції передбачає закон. Якщо йде перевезення дітей менше, відповідно 145 см або не досягли 12-річного віку у транспортних засобах, які спеціально технічну конструкцію облаштовані ремнями безпеки, без відповідних спеціальних засобів, що дають можливість за допомогою відповідних ремнів безпеки пристебнути дитину. А в даному випадку є суперечення, оскільки, по-перше, ні в законі про дорожній рух, ні в постанові Кабміну про право дорожнього не розписано, що таке спецзасоби. Буде банально, але спецзасоби розписано тільки в законі про власну поліцію, що це гумові кийки, кайданки і засоби дратівливої або сльозогінного характеру. Також постає питання, яким чином поліціянти зможуть визначити вік та зріст дитини. Наприклад, якщо дитині більше 12 років, але її зріст менше 145 сантиметрів. Або навпаки, малеча висока, але віком до 12 років. Чи взагалі водій підвозить чужу дитину? Як себе поводити при зупинці поліціянтам? Правила дорожнього руху чітко передбачено, що саме повинен водій перевозити з документів і не вказано свідоцтво про народження дитини, адже яким чином визначати його вік, і крім того, у зірці свідоцтва про народження немає фото дитини. Крім того, закони про нас поліції чітко вказано її права обов'язки, і вона діє в межах статті 19 Конституції України, в межах визначення повноважень, і не вказано, що поліцейські мають право робити виміри. Тим більше, згідно закону про метрологію і метрологічну діяльність, передбачено, що будь-які засоби міряння мають мати відповідний сертифікат. Таким чином, і ці дії не згоджуються разом з тим, з конвенцією про права дитини. Тобто є реально права колізія. Це не єдина колізія в законодавстві, адже не всі транспортні засоби обладнані пасками безпеки на задніх сидіннях. А якщо беремо теоретично задні сидіння, якщо не передбачено з голодовим готівником,
також буде колізія, тому що не передбачено, знову ж таки, що необхідно носити інструкцію банальну, яку з печатками визвотив виготівника, що конкретно передбачено. Тобто виникне права колізія і на практиці будуть суперечки між поліцейським та особами, які здійснюють перевезення дітей. Також виникає питання, як перевозити дітей в таксі і хто несе відповідальність за забезпечення всіма необхідними засобами транспортування малолітніх. В наших службах адекватних, де нормальні машини їздять, там є така послуга, і до цього була, що можна сказати, що ви з дитиною, і вони заїжджають в свій офіс, беруть автокрісло, і це нічого додатково не коштує. Тому, думаю, це ніякої проблеми не мало би бути. Без крісла у нас нема. Обов'язково казати, але я чула випадки, що вони їх не хочуть брати, дітей, без автокрісла. В них немає автокрісел, відповідно. Аби перевірити, чи можуть забезпечити належне транспортування дітей, телефонуємо в одну із служб ужгородських таксі. Чи є у вас автокрісла? Тому що мені треба перевезти двох дітей, 3 роки і 10 років. А, звичайно, є. А це буде дорожче мені коштувати? Ні. Звичайно, ціна, це не впливає на ціну. Звичайно, всі служби таксі ми не перевіряли, але варто при замовленні уточнити, що ви будете їхати з дітьми. Водії таксі несуть відповідальність на загальних підставах, на громадський транспорт та транспорт, де не передбачено встановлення спеціальних засобів, що дадуть змогу пристебнути дитину, ця відповідальність не поширюється. Поки всі колізії в законодавстві стосовно перевезення дітей у автотранспорті не усунуть, варто скористатися порадами юристів, аби уникнути штрафів. Це я би рекомендував мати при собі відповідно документ про відковий ценз дитини, тобто свідоцтво про її відповідно народження. І коли буде така зупинка, так, то записую, що, наприклад, дитина згідно свідоцтва про народження має то стільки-то років. Це якщо теоретично дитини більше 12 років. Якщо менше 12 років, то тут відповідно ставити питання. Якщо поліцейський, писати, що поліцейський на свій погляд візуально визначив відповідно довжину, банально, зріст або вагу відповідно дитини. В такому випадку подавати справу до суду, і це буде доказ того, що це є припущення. А згідно відповідно правопорушення, стаття 7 чітко передбачить, що має діти виключно на підставі закону. Тому ці справи будуться просто банально розсипати в судових засіданнях. Проте варто пам'ятати, що батьки несуть відповідальність за своїх дітей, у тому числі і під час автотранспортування. Тому мають бути самі, перш за все, зацікавлені у безпеці своїх чад. Свято молодого вина відзначили у Берегові минулої неділі 24 листопада в урочищі Чизайна, околиці міста, влаштували справжнє театралізоване дійство, парад і відкриття першої бочки, частування гостей молодим вином з урожаю 2019 смаколиками, різні конкурси, розваги, безкоштовні екскурсії у музеї винороба Чиза, концертна програма за участі відомих гуртів Закарпаття. Відвідувачі кажуть, закарпатське смакує найкраще. У атмосферу свята занурилися і мої колеги. Бочки з молодим вином з урожаю 2019 у саме серце урочища Чизай доставили за давніми традиціями краю. Возами у супроводі костюмованої ходи та під звуки барабанщиць мажореток. Так стартувало свято молодого вина на околиці міста Берегово. Відкуркували першу бочку урочисто. Це тільки початок. Наповнюємо... Молоде вино прибуло! Молоде вино прибуло. З таким окликом продегустували перший сонячний напій цьогорічного урожаю. Спочатку фахівці підприємства, аби оцінити його якість. За традицією, символічно келихом вина окропили землю, де росте виноградна лоза. Це громадний труд. Днем і ночі люди працюють. Во имя того, чтобы сегодня мы открыли эту бочку вина и осветили землю. Мы построили наше хозяйство в 95 году, потом посадили 272 гектара виноградников и сейчас пожинаем плоды. Что мы виготовили специально для этого свята? Это черсиги, біле сухе вино, а також розе і сорту винограду Піно Нуар. До речі, дуже багато хто думає, що рожеві вина виготовляються шляхом змішування білих і червоних вин. Абсолютно ні. Червоні сорти винограду, в нашому випадку це Піно Нуар, бургундський сорт винограду. За рахунок того, що контакт зі шкіркою був нетривалий, ось і маємо таке приємне забарвлення. Куштували молоде вино гості свята, які приїхали не тільки із Закарпаття, а й з різних куточків України.
Дуже гарне вино. Насправді ми тут другий раз, ми місцеві, але полюбляємо приходити в Чезай. Я навіть купила любиме своє вино, Red Blend. Настільки легко, настільки приємно. І чудово, що от зараз зустрічаєш людей, яких дуже-дуже давно не бачив. Ну, колись ти зустрічався, таке подія дуже чудова і свято. Цікаво, добре організовано. Скуштуємо вино, послухаємо музику. Спілкуємося з друзями. І здесь мені дуже понравилось. Вкусне вино, дійсно вкусне, ігристе, таке от з ароматом. Чувствується настояще, чувствується зроблено в душі, так? Це найважливіше. Молоде вино дуже гарне, приємне на смак, з такою дуже гарною ноткою, рожеве ми вибрали, дуже смачне. Українське найкраще, пити українське. Парад відкриття першої бочки частування молодим вином, смаколиками, конкурси, розваги, безкоштовні екскурсії у музеї виноруба Чиза, концертна програма. Так, весело, колоритно і атмосферно відзначили свято молодого вина на території одного з найпотужніших виноробних підприємств краю. Не оминули знакову подію для області і народні депутати від Закарпаття. Я завжди казав, що якщо з відповідальністю підходити до справи, так як підходять власники саме і організатори сьогоднішнього заходу, це Чезай, то будь-який продукт, який виходить з-під їхніх рук, це є неймовірно смачне і вино, і те, що вони виготовляють. Народні обранці не тільки вірять у відродження традицій краю, а й всіляко підтримують розвиток виноробства. Розвивати виноробство будемо дуже швидкими темпами. Закарпаття – благодатний край, і у нас є все для того, щоб виноробство вийшло на європейський, я би сказав, світовий рівень, треба трохи часу. На сьогоднішній день законодавча база готова для того, щоб винороби почали займатися виноробством і плоди їхньої праці нарешті були на полках наших магазинів. По-моєму, вже є перша ліцензія. Лише спільними зусиллями закарпатців, виноробів і представників різних рівнів влади бренд «Вино Закарпаття» буде розвиватися. Бренд «Вино Закарпаття» обов'язково треба розвивати. Українське вино, як таке, я не споживаю, тому що я споживаю закарпатське вино. Винороби України повинні обмінюватись думками, повинні обмінюватись досягненнями, повинні збагачувати одне одного. Це тільки на користь. Це збільшить прихильників вживання вина, котре зумовлено з певною культурою споживання. Краяни вірять, що вже за кілька років наше вино буде на полицях магазинів не тільки України, а й Європи. Адже всі передумови для цього є. Українське найкраще. Пити українське. І до урочистостей цього тижня предстоятель Української православної церкви цими днями розділив з вірянами радість відзначення 25-річчя заснування Хусько-Виноградівської єпархії. Блаженніший митрополит Онуфрій на цьому тижні відвідав хуст. Літургії, кажуть вірники, відчувалась справжня сакральність єдиної молитви. Зрізь небеси Боже і вижд, і посіті виноград сей, і утверді, і його же насаді, дійсниця твоя. Агіосатеос.
Разом з предстоятелем Української православної церкви митрополитом Онуфрієм співслужили єпископи, священники та тисячі вірян прийшли, щоб спільно помолитися та відсвяткувати річницю створення єпархії. Ну, 24 листопада 1989 року відбулася важлива подія для всієї греко-католицької церкви – її вихід із підпілля. Через два дні, 26 листопада, у місті Хус, на Замковій горі, єпископ Іван Маргітич разом зі святими отцями та вірниками провели першу з моменту заборони службу Божу. Про історію цих подій та відзначення подвигу отців церкви розкажуть мої колеги з РТК Хуст. Наче незгораємий птах Фенікс, після 40-річчя заборони повстала з попелу греко-католицька церква на нашій землі. Такою фразою охарактеризував буремні події 20-го століття помічний єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл Лущак. За його словами, в період з 1949 по 1989 роки церква пережила відверті гоніння та переслідування за віру Христову. Однак волею Божою та зусиллями святих отців того періоду церква встояла. Про це йшлося і під час урочистостей. Так, 22 листопада владика Ніл разом зі священством взяв участь у відкритті відразу двох пам'ятних знаків отцю Дмитру Поповичу, які встановили на фасадах Хуської спеціалізованої школи номер 1 імені Августина Волошина та дошкільного навчального закладу номер 8 «Ялиночка». Отець Дмитро Попович – дуже така відома постать не тільки тут в Хусті, але в цілому Закарпатті, в цілій нашій єпархії. Тому що, скажімо, за партою в класі, в якому він навчав, пройшли свою освіту, ну, скажімо, наші духовні отці. Це і владика Теодор Ромжа, наш священомученик, владика Йоанн Семеді, владика Йоанн Маргітич, Йосиф Головач і також багато інших наших священників, які були з цих країв. Тому отець Дмитро для нас така постать, ну, надзвичайно прекрасна. Це чудовий педагог, чудовий катехіст, який писав книги, який мав мав такий свій дуже гарний підхід до молоді, до молодої, до школяра. І то є для нас, для молодих священників, такий великий приклад. Ну і потім, що є найголовніше, що він є також і сповідник нашої віри. Ані хвилини не вагався віддавати життя за свою церкву, за те, чого навчав. Бо це є дуже важливо, бути вірним того, чого ти вчиш. І він на ділі доказав те, що вчив своїми устами і своїм серцем – вірність до церкви, до Ісуса Христа. Отець доктор Дмитро Попович був також і директором греко-католицького інтернату «Алумнеум» в місті Хуст, членом єпископської консисторії, професором дисципліни закону Божого в Хуській гімназії. Тому встановлення пам'ятних табличок на фасадах освітніх установ є дуже символічним. В цьому переконаний декан Хуцького деканату Мукачівської греко-католицької єпархії та настоятель Хуцького храму Преображення Господнього отець Володимир Бабич. Хочемо згадати тих, хто на цій хуській землі дав таке свідоцтво віри. Не лише свідоцтво віри на словах, але на вчинках особистого прикладу, де після смерті владика Теодора, ви знаєте, в 47-му році, 31 жовтня, владика Теодор був вбитий в лікарні уколом отрути. І наші отці, якщо я не помиляюся, ні один не зрікся своєї церкви, а всі однозначно отці до 49-го року твердо стояли на своїх місцях, на своїх позиціях попри тиск тоталітарного режиму, комуністичної влади, яка навалою цілеспрямовано мала така бажання, щоб знищити нашу церкву, і думала, що так і вдалося, але не так сталося, тому що після 40 років наша церква є тут жива, а сьогодні 70 років ми продовжуємо жити, і наша церква завдяки тим свідкам і мученикам. Того ж дня згадали світлу пам'ять єпископа Івана Маргітича, проведення першої відкритої літургії і на Замковій горі, де й відбулося освячення пам'ятного каменю. Достояніє Твоє повіди, благовірним людям нас опротивне я даруя, і Твоя сохраняє дресом Твоїм любові. Наступного дня в рамках відзначення 30-річчя виходу греко-католицької церкви з-під Пілля Хуський храм Преображення Господнього відвідав єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан Шашік. Yeah.
Особливо святковою та урочистою була атмосфера під час літургії. Згадати про нелегкі роки підпілля та разом відсвяткувати річницю свободи виходу греко-католицької церкви до храму прийшла чимала кількість вірянь. Після завершення літургії владика Мілан освятив і парафіяльний будинок. Дякуємо Господу Богу, що він зробив дуже багато за тих 30 років, що ми є тут, наприклад, як тут є новий храм, нова фара, що ми могли йому дякувати. В першу чергу вдячність Господу Богу за цей гарний день, яким ми завершили святкування 70-х роковин ліквідації нашої церкви і 30-річчя легалізації нашої церкви тут, на теренах Хущини. І також такою кульмінацією цього святкування було освячення парафіяльного будинку. Як владика зазначив, це не є будинок житло лише для священика, але місце, де є катехетична зала, є невеличка спортзала для молоді і дітей нашої парафії і інших бажаючих, які хочуть приходити сюди. І також є такий намір, є таке бажання, щоб тут виховувалися діти, молодь, зокрема у гарних традиціях нашої єпархії, у співі Мукачівської греко-католицької єпархії. Я дуже би бажав, щоб тут були уроки катехізації, євангелізації, щоб тут було навчання з гарного співу проступіння Мукачівської греко-католицької єпархії. Я дуже би хотів, щоб цей осередок парафіальний був, направду, душпастирським осередком для всіх людей доброї волі і віруючих, які будуть приходити через роки до цього місця, для того, щоб тут вчитися жити з Господом, Його прославляти і Йому дякувати за всі благодіяння. Такий прекрасний сонячний день освятили сьогодні парафіальний будинок. Священик давно хотів бути, жити рядом з церквою, жити разом з громадою, мріяв про це. Дякуючи меценатам за кордону, ну і нашій громаді, будинок освячений, вже буде близько біля людей, так як він мріяв, хотів. Ювілейне відзначення виходу греко-католицької церкви з підпілля та вшанування отців, мучеників та ісповідників Хустської землі пройшло в єдиній молитві та спільному дусі. Такими були події цього тижня. Сподіваємося на краще. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Русул. Побачимось. Все буде добре.